Привіт, друзі, підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте, не забувайте про Telegram, посилання в описі. Генпрокуратура оголосила вже друге попередження партії «Російський Союз Латвії». У разі повторення порушень її діяльності можуть заборонити через суд. Про це повідомляє портал Delphi. Партія вже не проводить протестів, але діяльність її учасників у соцмережах ще торік перевернула увагу Служби Держбезпеки Латвії. Деякі публікації, пов'язані з РСЛ, мали явні прокремлівські мотиви, виправдовували порушення міжнародного права і поширювали дезінформацію. На Телеграм. Усі новини там, а ми продовжуємо. У березні 22-го року Служба Держбезпеки внесла партії попередження, але відтоді ситуація не змінилася. Наприклад, депутат Ілвавської ради від РСЛ Андрій Пагор закликав відмовитися від підтримки України. Західна допомога липне до рук київських бунтівників. Вони вкрали ціле багатство за рахунок народу України, заявив він. Про констатовані порушення в діяльності РСЛ Служба Держбезпеки у грудні минулого року повідомила Генпрокуратурі, яка винесла партії друге попередження. З огляду на те, що подібна діяльність може загрожувати безпеці держави і суспільства, 24 лютого поточного року партії направили попередження. Партії також дали вказівку запобігти поширенню в соцмережах інформації, зазначеної в попередженні, зокрема на сайті Російського Союзу Латвії, заявила прокурор з Тірани. Голова РСЛ Митрофанов підтвердив, що партія отримала і врахувала всі попередження. Він зазначив, що серед понад 1200 публікацій партії тільки 7 зачіпали теми, зазначені в попередженні, і усі вони видалені. Знайти їх в інтернеті більше не можна. Якщо протягом року після отримання попереджень партія знову допустить порушення згідно з законом про політпартії, суд може ухвалити рішення про її закриття. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.